Слава Ісусу Христу! Я вас вітаю, дорогоцінні. Сьогодні хочу розповісти вам про той зашифрований код, якого не розуміють демони, про той невидимий кабель, який з'єднує людину з Богом. Це мова янголів. Це коли людина молиться на іншій мові, і цю мову не розуміє ніхто. Це такий собі зашифрований код, який розуміє лише Бог. І коли людина перебуває в духу істині, завжди перебуває в Слові Божому, Бог дарує їй такий дар молитися на інших мовах. І цей дар, звичайно, що підсилює дух людини, зміцнює її в дусі і дарує спасіння. Тому я вас запрошую до церкви Слово Боже, щоб ми могли разом вивчати Слово Боже і щоб ви також успадкували такий дар молитися на інших мовах, який нам дарує Бог. Амінь.